Київ прийматиме фінал Ліги чемпіонів 2018 року. На конгресі УЄФА в Афінах асоціація ухвалила рішення, що фінальний матч буде в столиці України. Петро Порошенко у своєму Фейсбуці написав: «Переконаний, Україна проведе фінал на найвищому рівні». Президент Федерації футболу України Андрій Павелко розказав, що гроші з державного бюджету на проведення фіналу не витратять. Нагадаємо, що фінал Ліги чемпіонів 2017 року прийме Уельс. Хороша новина з Афін. Подарок, наверное, для всех болельщиков, и не только для болельщиков, для каждого украинца. В мае 2018 года финал Лиги чемпионов в Киеве. Считаю, что это очень хороший такой пример, когда все, объединившись, могут достигать серьезных целей. Финал Лиги чемпионов даст возможность с самых лучших сторон показать нашу страну, наш футбол, наше прекрасное радушие. И самое главное, чтобы мы все приложили усилия для того, чтобы этот финал был лучшим в истории УЕФА.